Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила оновити гардероб, а саме пошити нові маски. На жаль, ця тряпочка стала невід'ємною частиною нашого життя. Від вірусу вона навряд чи захистить, бо його молекула настільки мала, що проникає через будь-яку тканину, навіть у медичних масках з аптеки. А ось від штрафу вона дійсно вбереже. Ну і захистить оточуючих вас людей, якщо ви хворі і вам захотілося чхнути або покашляти. Ця маска анатомічної форми, вона повторює контур обличчя, водночас ніде нічого не заважає і тканина в губу не лізе. А фіксатор на носі забезпечує повне її прилягання. Зшити таку нескладно. Спочатку накреслимо викрійку. Відступаємо пару сантиметрів від краю аркуша і малюємо прямокутник зі сторонами 12,5 і 15 сантиметрів. Справа на вертикальній стороні зверху вниз відкладаємо 3 відрізки по 4 см. Ставимо крапочки і знизу лишається 3 см. Верхню сторону ділимо на 2 відрізка по 10 і 2,5 см. На нижній стороні відкладаємо 8 см і лишається 4,5 см. На правій вертикальній стороні від першого поділу відступаємо вліво 2 см і ставимо крапку. Сполучаємо її з крапкою на верхній стороні прямокутника. Від другого поділу на правій стороні прямокутника малюємо перпендикулярну лінію до лівої сторони і ставимо крапочку. Тепер з'єднуємо відрізками крапки на верхній і лівій стороні прямокутника. Далі ведемо лінію до поділу на нижній стороні і до третього поділу на правій стороні прямокутника. Похилі лінії необхідно заокруглити. Для цього від верхньої лінії, приблизно посередині, відкладаємо вниз пів сантиметра. Заокруглюємо сторону через нову точку. Тут теж відкладаємо вліво по пів сантиметра. І всі точки сполучаємо дугою. Від середини цього відрізка відкладаємо пів сантиметра донизу і заокруглюємо контур викрійки. Лекало майже готове. Тепер від верхньої і нижньої точки відступаємо по 2 см і креслимо вертикальну лінію. Це припуск на підгин для резинки. Залишилося цю викрійку перенести на картон і вирізати шаблон. Ця викрійка вже з припусками на шви по пів сантиметра. Розмір підходить для дівчат і мініатюрних жінок. Для чоловіка я збільшила маску на 1 см. Для дітей треба зменшити викрійку на пів сантиметра, а для крупних дам і чоловіків навпаки збільшити на пів сантиметра або 1 см чи більше, залежно від габаритів людини. В одному із відео я бачила пораду спочатку вирізати і склеїти маску з плівки, приміряти і таким чином визначити розмір. Тканину краще брати натуральну, наприклад, бавовну або ситиць. Ця маска двошарова. Для внутрішнього шару деяких масок я брала бязь, але ця тканина дуже плотна і майже не пропускає повітря. Можливо, ступінь захисту і кращий, але дихати в ній дуже важко. На вдиху і видиху маска здувається і роздувається, як жабри у риби. Тканину треба спочатку випрати і попрасувати, щоб вона дала усадку до, а не після пошиття. Обмальовуємо лекало на тканині. Якщо є візерунок, то враховуємо його напрямок. Нам потрібні 2 деталі з припусками на резинки по 2 см для зовнішнього шару маски. Деталі повинні дивитися назустріч одна одній. Тепер підгинаємо ці припуски на шаблоні. Таких деталей теж треба 2 для внутрішнього підкладочного шару. Вони також мають бути у дзеркальному відображенні, тому тканину складаємо вдвоє та обмальовуємо. Їх можна зробити із матерії іншого кольору. Вирізаємо заготовки. Деталі суміщаємо лицьовою стороною всередину. Треба прошити їх зі сторони дуги на відстані пів сантиметра від краю. Якщо немає машинки, то це можна зробити і вручну. Край трошки надрізаємо, не доходячи 2-3 мм до шову. Це робиться для того, щоб тканина гарно лягла і на вигинах швів її не стягувало, коли ми вивернемо виріб на лицьову сторону. Далі суміщаємо зовнішню і внутрішню частини маски, також лицем всередину.
сколюємо їх булавками. Зшиваємо виріб зверху на відстані 5 мм від краю. В місці, де зустрічаються шви, припуски на першій деталі розправляємо в одну сторону, а в другій – в протилежну. Знизу чинимо так само. Стежимо, у який бік дивляться припуски на шви. На краях знову ж таки робимо надсічки. Заготовку вивертаємо на лицьову сторону і відпрасовуємо шви. На ніс маски можна вставити фіксатор. Для нього я використаю дріт, який зв'язує кабелі від приладів. Розташовую його між лицьовою стороною і підкладкою. Щоб зафіксувати дріт, прикладаємо шов на відстані 2-3 мм від верхнього краю. Бічні краї маски підгинаємо на 5 мм. І ще раз на 1 см. Лінії згину відпрасовуємо. Прокладаємо шов на відстані пару міліметрів від краю. З другої сторони маски робимо те ж саме. Ця маска кріпиться на вухах з допомогою резинок. Їх треба вставити в отримані коліски. Можна взяти тонкі і круглі шляпні резинки, але якщо їх немає, то підійде і звичайна більйова резинка шириною 5 мм. Протягуємо резинки з допомогою булавки. Для себе я беру довжину 16 см, але для кожного ця величина своя, залежить від розміру і від того, наскільки резинка розтягується. Поки не приміряєте, відрізати не варто. Ось тепер маску необхідно приміряти, і якщо довжина резинок підходить, то їх краї треба зв'язати або зшити. Шов чи вузлик сховаємо всередині маски. Ця маска двошарова, але є варіант, коли третім шаром виступає карман, у який вставляються змінні марлеві прокладки. Але сенсу змінювати ці вкладиші я не бачу, оскільки мікроби можуть бути на зовнішньому шарі маски, і він легко потрапить на чисту марлю. До того ж, дихати через стільки шарів тканини буде нереально. Краще мати по декілька екземплярів масок і при потребі змінювати їх через кілька годин. Маски треба регулярно прати і прасувати. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я і процвітання. До зустрічі в наступних відео.